Починаємо перше засідання штабу з підготовки до осінньо-зимового періоду 2024-2025 року. Штаб створений постановою уряду для координації усього комплексу підготовчих робіт. Наша мета – подолати наслідки російського терору, модернізувати, адаптувати систему паливно-енергетичного комплексу до нових викликів, зробити так, щоб восени і взимку в домівках українців було світло і тепло. Наступного опалювального сезону перед нами надзвичайно складне завдання – не просто відновити все, що підлягає відновленню, але й розпочати структурну перебудову системи енергетики і теплопостачання. Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому проект Закону про внесення змін до Кримінального, Кримінального процесуального, Кримінально-виконавчого кодексів України та інших законів України щодо запровадження інституту умовно-дострокового звільнення осіб від відбування покарання для безпосередньої їх участі в обороні країни, захисті її незалежності та територіальної цілісності. Реєстраційний номер законопроекту 11079-1. Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. За 279 рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Дякую, колеги.